Вітаю, ви з новинами Лайф. Я Олена Халілова. Сьогодні 329-й день війни, 18 січня, і обговорюємо ми страшну трагедію у Броварах, яка сталася сьогодні зранку разом із Володимиром Мартиненко, радником міністра внутрішніх справ України з 2015 по 2021 роки. Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Давайте поговоримо, спочатку зазначимо ту інформацію, яка є станом на зараз, а зараз відомо, що у нас вже є 16 загиблих, версія, несправність техніки чи порушення правил безпеки пілотів. Я думаю, жодних цих причин відкидати не можна. І зараз працюють слідчі для того, щоб встановити істину. І досліджують всі ті наявні ознаки, всі ті речові докази, які там є. І за результатами ми отримаємо вже повідомлення, яка ж з причин є. Крім того, Служба безпеки повідомила про відкриття кримінального провадження за цією трагедією. І, відповідно, так само буде проводити розслідування. Я думаю, що буде спільна слідча комісія, яка включатиме в себе фахівців з авіабезпеки, які в тому числі проаналізують усі питання, всі ситуації, пов'язані із варіантами причини цієї трагедії. Говорити, віддавати перевагу якийсь із них, зараз я думаю, що ще досить зарано, ще досить небагато часу пройшло, ще слідчі працюють на місці трагедії, і це насправді величезна трагедія, загинули дітки, загинули люди, загинуло керівництво правоохоронного відомства. Відомство, яке задіяне у безпеці, в обороні нашої країни. І це, звичайно, що це величезна трагедія. Вас особисто, яка, от ви схиляєтесь до якої із причин, виходячи з того, що у вас є особисті джерела і в Міністерстві внутрішніх справ, і зрозуміло, що є інформація, можливо, яку ми не знаємо, тобто громадськість. Можете поділитися, і все ж таки ваша думка. Я би не оприлюднював зараз якусь із версій, якусь не віддавав би пріоритет якийсь із тих, які зараз озвучили. Я не виключаю, що до цих трьох версій додадуться ще якісь, або якісь із цих версій, вони після того, коли будуть більш детально розглянуті, вони будуть відкинуті. Тобто я не хотів би виходити інсайдером інформації, яка з цих версій буде більш пріоритетна, і я не маю ні доступу до матеріалу, я не знаходжусь на місці. А якщо ми розглянемо версію, до прикладу, що це версія російських спецслужб, чи можливо таке, щоб в Київській області так російські диверсанти якось певним чином спрацювали? Однією із задач окупанта, ворога, є знищення високопосадовців в нашій країні. Тому це версія достатньо робоча, треба в будь-якому випадку і детально перевіряти. Ось буквально за годину о 15:00 відбудеться засідання Кабміну, на якому саме будуть визначати, хто стане тимчасовим головою Міністерства внутрішніх справ. І, як стало відомо, це буде один із 5 заступників. Як ви вважаєте, кого Кабмін обере тимчасовим головою? Я думаю, що Кабмін проаналізує ситуацію, Кабмін подивиться, звичайно, відносно того, хто може в цей момент справлятися з тими задачами, які покладаються на Міністерство внутрішніх справ. І я тут ще раз наголошу про це, що це тимчасовий виконуючий обов'язки керівника Міністерства внутрішніх справ. І я думаю, що після цього треба буде за найближчий час визначати того, кого прем'єр-міністр буде вносити на голосування, на затвердження міністра внутрішніх справ. Правоохоронне відомство, яке включає в себе, наскільки важливі суб'єкти, які беруть безпосередню участь у обороні нашої країни, воно має інституційно працювати без пауз, без перерви, без всього іншого. Тому є велике сподівання на те, що це, хто би кого би туди не поставили, це буде ефективна людина, а заступники міністра внутрішніх справ, вони в принципі працюють в процесі, вони беруть безпосередню участь, вони за розподілом обов'язків, кожен несе свій напрямок, веде свою відповідальність. І я думаю, що тут Кабмін визначиться, який із процесів і хто із цих заступників зараз може справлятися з цими задачами. Я побачимо вже цю інформацію буквально за недовго. І я думаю, що нам треба буде зробити максимально все,
для того, щоб допомогти тому, хто буде призначений тимчасово виконувати обов'язки, максимально допомогти справитися з цими всіми задачами. Бо я ще раз повторюсь, на Міністерство внутрішніх справ, на ті органи, які є в структурі МВС, Нацполіція, гвардія, прикордонники, Державна служба надзвичайних ситуацій, є величезне зараз навантаження. Вони приймають усі безпосередню участь в обороні нашої країни і у ліквідації наслідків, наприклад, ракетних обстрілів, як то роблять представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Я от таке особисто до вас питання. Ми ще українське суспільство, я маю на увазі, не відійшло після трагедії у Дніпрі. Відбуваються щодня трагедії на фронті, і ситуація складна у Соледарі і Бахмуті, і сьогодні знову чергова трагедія. Перед цим була інформація, що декілька десятків разів також хотіли, створювалися ситуації, так? І напади на президента України Володимира Зеленського. І тут ми чуємо про те, що вище керівництво Міністерства внутрішніх справ загинуло. Чи ви не вважаєте, що тут певний є зв'язок? Я думаю, що тут є один зв'язок, який об'єднує всі ці процеси, який, в принципі, є причиною всіх цих бід. Це є Росія. Це її розв'язана війна в бік України. Я вважаю, що це основна причина всіх бід, які в нас зараз відбуваються. І з системою національної безпеки, і з системою взагалі оборони країни, і з питаннями, пов'язаними з економікою, пов'язаними з багатьма іншими процесами, там енергетикою і так далі. В цьому причина у нас є одна єдина велика. Звичайно, під причин може ще бути багато, і може бути там нюанси, можуть бути нюанси з керуванням, забезпеченням виконання функцій і так далі. Але одна і основна у нас причина – це ворог, який прийшов на нашу землю нас знищувати. І основна наша задача – об'єднати максимально всі зусилля для того, щоб знищити цього ворога. Для того, щоб очистити нашу землю від ворога, і для того, щоб забезпечити у подальшому безпеку від варіантів чи від можливості цього ворога нападати знову або створювати загрозу знову. Обстрілюється цивільна інфраструктура, енергетичні об'єкти, обстрілюються мирні міста. Це окрім того, що відбуваються постійні зіткнення на лінії фронту, окрім того, що намагаються кидати максимальну кількість гарматного м'яса для того, щоб завоювати той чи інший населений пункт, наші оборонці мужньо, героїчно боронять їх, але тим не менше Росія робить усе для того, щоб знищити Україну взагалі, знищити нас як націю. І я впевнений, що нам треба зробити все для того, щоб цьому запобігти, щоб цю загрозу зняти взагалі з порядку денного у світі. Цю загрозу, яка називає себе Росією. Чи потрібно зараз, на вашу думку, посилити безпеку вищих державних керівників? Ця безпека і посилена. Наскільки її треба відкоригувати, я думаю, що тут ті підрозділи, які займаються безпосередньо забезпеченням безпеки наших високопосадовців, керівництва держави і так далі, вони роблять аналіз відносно тих загроз, які є, роблять висновки, роблять коригування постійно. Тобто цей процес відбувається постійно. Це не сталий процес, це не старі лекала, воно використовується, коригується постійно відповідно до тієї ситуації, яка створюється. Тобто цей процес відбувається. Зрозуміло. Я вам дякую за коментарі. З нами був Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України з 2015 по 2021 роки. Дякую вам. Слава Україні! Дякую вам. Героям слава! Це були новини Лайф. Ми приносимо співчуття всім загиблим родинам, всіх загиблих родичам від всієї редакції новини Лайф. Я дякую вам за увагу. Сьогодні чекайте наш прямий ефір о 18:00. Дякую.